Яєчному замахові 8-ма річниця 24 вересня 2004 року у тодішнього прем'єр-міністра і кандидата в президенти Віктора Януковича влучили яйцем. Це трапилося в Івано-Франківську під час його робочої поїздки. Від несподіваного метання Янукович впав додолу, потім його шпиталізували. Метання яйцем – справа рук тодішнього студента Прикарпатського університету Дмитра Романюка. Ця звістка миттю поширилася по всій Україні. Відео миттєво потрапило в інтернет. Відтак про Івано-Франківськ дізнався чи не увесь світ. Нині про яєчний замах івано-франківці згадують з посмішкою. Вчинок місцевого студента потрохи забувається, як і помаранчева революція, що почалася відразу після цієї оказії.